Раз в два тижні пані Надія Воробко приходить у Миколаївський пункт Червоного Хреста за гуманітарною допомогою. Вона переселенка зі Снігурівки. Розповідає, через постійні обстріли довелось покинути домівку та переїхати до родичів Широкобалку. Раз у дві неділі допомога. І ліки дають, і продукти, і хімію. І дякую, і рада, що нас прийняли. Вони стріляють. Нема вже де їхати. Все розбомбили. Живу в Широкій Балці, там у Свахі, дочкина, ну, свікруха, там проживаємо. І я, і сестра проживаємо. 112-та. Та я надію, що получимо. А ні, завтра, може, прийдемо. Зараз отримати допомогу від Червоного Хреста можуть люди, які підпадають під певні категорії. Утім, волонтери дають хліб та консерви усім, хто прийшов. Інваліди першої, другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, багатодітні родини, внутрішньо переміщені особи, батьки, матері або папи-одиночки. Ну, хлібушок, консерви вам ми можемо дати. Від самого ранку люди займають чергу, їх записують та призначають номер. О 10-й починають видавати продуктові набори. Я на порозі буду стоять всіх пофамільно визивати по списку, так люди от приходили поочередно, я всіх буду визивати. Василь за списком 88-й, хоч і прийшов за 2 години до видачі. Записався, зараз така система, що треба записуватися. Раніше прийшов, живу очередь зайняв і держиться цього чоловіка, за ким зайняв. А зараз прийшов, записався, от я по списку 88-й. Люди за мною приходять і записуються теж. І нема такої шуматохи, скандалу, ще можна почекати. 8-10, це треба 2 години, треба подождати. Окрім продуктових наборів, у цьому пункті можна отримати засоби особистої гігієни з направленням від лікаря безкоштовні ліки та питну воду. Спасибо, що дають, тому що у мене дочка переселенка приїхала, 4 дітей. Так, і допомога хороша. Крупи, мука, сахар, масло, там консерви, вот, потом мило, порошки, зубные пасти, вот такое вот все необходимое. Протягом дня за допомогою звертається більше 400 людей, розповідають волонтери. Тому тепер продуктові набори видаватимуть раз на місяць. Людям, які не можуть пересуватися самостійно, допомогу відвозитимуть додому. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.